Світлана, красуне, княгиня!
що сталося? Ти такий нещасний. Не стримуй. Бачу, та ненависна. У нашій землі край наш війшла. Гвалтує, нищить, зневажає. Здається, наше сонце не западає. Не западе. Oh!
далі горя, і мов давала на вітальні. Нехай горе пустою дужно, нехай путей доріг немає, та мерзує ми повсюдно, як та навала на вітальні. Thank you.
Потом его убивают.
життя. Вона тут народилась, тут і виростала. З повітря вільної природи, думки про рівність, боль, хва. А ти свої thank you.
Вечным мне на
Не мусимо прикреслювати, які ми щасливі, що першу українську оперу, музичну драму, написану українськими авторами зі Словаччини, доктор Володимир Любимов, мій шлогер музика, я, автор лібретто, бачу Юрій. Себе дома трохи прошенят, але, на жаль, не знайшли їм порозуміння, без чого не можна творити мистецтво. Але, з другого боку, ми дуже щасливі, бо теми, які ми хотіли підняти в цій опері, потребу єдності, сильнішої за єдність зброї в нас немає. Ані у вас, ані в нас. І ми мусимо карати зло. Не сміємо йому дозволити поширитися на весь світ, не чекати слушної нагоди. І саме тому, що на історичному матеріалі ми поставили кілька, на нашу думку, дуже актуальних, сучасних проблем для всієї України і українського народу. Проблем, які протягом всієї нашої історії нас мучили і карали. Бо в часі, коли ми творили цю п'єсу, не можна було сказати про тогочасних перших секретарів, які вони думали, що вони творять народ і що від них залежне. І тому ми мусили звернутися до 10 століття, щоб народ дякував князеві за те, як він спокійно, мирно живе. А мудрий князь вам сказав, то не я, не мені дякуйте, люди. То не я все те роблю, то ви муруєте, будуєте, то ви, то ваших рук і розуму плоди. Оце тему ми обрали вічну, питання поставили сучасні, і ми щасливі, що перше звучання нашого твору проходить саме сьогодні у вашому і нашому Ужгороді, на нашому і вашому Закарпатті, в нашій Україні. Прийміть на згадку про цю історичну для нас, а для вас, може, теж важливу подію, картину нашого східнословацького краю, значить, і отакі символічні наші подарунки за все те, що ви зробили. Ми вам ще і ще вдячні. Бажаємо нашому тепер вже спільному мистецькому твору довге мистецьке благородне життя, щоб цей твір вчив всіх нас сильнішої за єдність зброї в нас немає. Мріяли і в кінці нашої мрії зі себе.
дякуючи нашим прекрасним братям, братям українцям із Словаччини, Юрій Бачо, автору лібретто. Нашим прекрасним акторам, які сьогодні